Підприємець Віктор Чадов прокинувся на світанку. Поруч із ним на широкій постелі солодко спала його молода коханка. Покривало з тонкої тканини облягало точену жіночу фігуру. Кожного разу, коли вони разом з'являлися на банкеті чи у готелі фешенебельного курорту, її форми притягали то заздрісні, то хтиві погляди чоловіків. А ще Інга, так звали сплячу красуню, мала чарівну посмішку і справляла на оточення враження розумної та еродованої жінки. Віктору подобалося спілкуватися з нею, тому він купив ще одну 4-кімнатну квартиру, сучасно умеблював її, дав Інзі ключі, та іноді, коли дозволяв інтенсивний бізнес, залишався у неї на ніч або дві. Він був вдячний цій 25-річній жінці за чудові ночі та спілкування. Проте одружуватись не збирався. Він не відчував до Інги особливого кохання. А ще розумів, йому 38, їй 25. Звичайно ж, мене ще кілька років і захочеться молодій жінці мати молодшого коханця. А з її зовнішністю та розумом це буде неважко. І знайде вона собі молодого і ще багатшого. І це завдяки йому. Адже, одружившись із нею, він веде її до кола впливових бізнесменів. Інга повернулася до нього, усміхаючись у вісні. Покривала зіслизнуло, злегка оголивши спокусливі жіночі груди досконалої форми. Та Віктор Чадов не відчув, як зазвичайно, збудження від споглядання її напівоголеного тіла. Він обережно прикрив покривалом сплячу Інгу. Тихо намагаючись не розбудити її, підвівся з постелі та пішов на кухню. Він заварив і випив каву, запалив сигарету і, немов у забутті, почав ходити взад-вперед просторою кухнею-столовою. Сон. Незвичайний сон, що наснився йому цієї ночі, розбурхав його почуття. Саме почуття, а не розум. Наснилося Вікторові, що йде він якоюсь тінистою алеєю і посилено обмірковує доцільність чергової комерційної оборудки. Попереду і позаду нього охоронці, присутність яких дратувала і не давала повною мірою зосередитись. І ще зібратися з думками заважав безперервний шум від авто, що проносилися за огорожею парку. І раптом зникли охоронці. Вщув шум авто, і почув він співи птахів. Побачив, які прекрасні весняні листя дерев на алеї та квіти кущів. Він зупинився, насолоджуючись благодатними відчуттями, що виникли десь усередині. І було йому добре, як ніколи у житті. Аж ось він побачив, здалеку алеї біжить назустріч йому маленький хлопчик. Сонце світило іззаду, створюючи навколо нього сяйво. І здавалося, що біжить алеєю назустріч Вікторові маленький ангел. Наступної миті осяяла його думка. Назустріч йому біжить його маленький син. Хлопчик біг до нього старанно працюючи маленькими ручками та ніжками. Віктор у радісному передчутті присів, широко розкинувши для обіймів руки. І маленький його син розкинув в бігу реченята. Аж раптом малюк, не добігши до Віктора метрів трьох, зупинився. Посмішка згасла на дитячому личку. І серйозний погляд дитячих очей викликав у Віктора посилене биття серця. «Ну, ходи ж до мене, ходи, я обійму тебе, синку!» Сумно усміхнувшись, малюк відповів. «Це неможливо тобі буде зробити, тату!» «Чому?» – здивувався Віктор. «Тому», – сумом у голосі відповів малюк, «тому, тату, ти не можеш мене обійняти, що неможливо обійняти свого ненародженого сина. Адже ти не народив мене, тату!» «Тоді ти підійди і обійми мене, синку, підійди!» «Неможливо обійняти батька, який тебе не народив». Малюк спробував усміхнутись крізь сльози, а по рум'яній щічці повільно скотилася сльозинка. Потім малюк повернувся
і, похнюпивши голівку, повільно побрів алеєю. А Віктор стояв навколішки, не в змозі зрушитися з місця. Малюк уходив, і разом із ним уходило внутрішнє приємне і благодатне відчуття, наче здалеку почало знову наростати ревіння авто. Віктор не міг ні рухатися, ні розмовляти, але, зібравши останні сили, вигукнув: «Не йди від мене, куди ж ти, синку?» Малюк обернувся, і він побачив другу сльозинку, що котилася. «Я ухожу в нікуди, тату, в нікудишню нескінченність». Малюк похнюпився, помовчав, потім додав: «Мені сумно, тато, що я, не народившись, не зможу відродити тебе знов з собою». Похиливши голівку, маленький ангел віддалявся від нього і невдовзі зник, наче розчинився у проміннях сонечка. Сон закінчився, а спогади про прекрасні благодатні відчуття залишилися. Вони наче закликали щось вдіяти. Віктор допалив третю сигарету, швидко і рішуче загасив неї і увійшов до спальні, на ходу голосно промовляючи: «Прокинься, Інго, прокинься!» «А я й не сплю, лежу собі просто, насолоджуюсь, гадаю, куди це ти подівся?» — відповіла з постелі красуня. «Інго, я хочу, щоб ти народила. Ти могла б народити мені сина?» Вона, відкинувши простирадло, зіскочила з ліжка, підбігла, охопила його за шию, притулилася до нього усім гарним потужним тілом і палким шепотом промовила: «Найприємніше і найпрекрасніше освідчення у коханні – це коли чоловік просить жінку народити йому дитину. Дякую, якщо це не жарт». «Не жарт», – твердо відповів він. Надягаючи халат, Інга відповіла: «Ну, якщо не жарт, якщо серйозно, то це необдумане рішення. Розлучишся, тоді і можемо поговорити про дитину. Але я тобі одразу скажу, Вікторе, навіть якщо розлучишся, ще завчасно про дітей говорити. По-перше, мені ще рік потрібен, щоб закінчити аспірантуру. По-друге, мені це навчання так набридло, що хотілося б після закінчення рік-другий попустувати, поїздити на курорти, порозважатися. А дитина? Діти усьому цьому можуть покласти край раз і назавжди», — напівжартома, напівсерйозно розмірковувала Інга. «Гаразд, пожартував я», — перервав її міркування Віктор. «Йти мені потрібно. Зустріч важлива має відбутися. Машину вже викликав. Бувай». Він пішов, але не на зустріч і ніякого авто не викликав. Віктор повільно йшов по тротуару, роздивлявся жінок, що поспішали на зустріч, дивився на них новим, незвичним навіть для самого себе поглядом. Він обирав жінку, яка була б гідна народити його сина, від якої він захотів би мати дитину. Одразу відпали модні розфарбовані дівіці, які раніше привертали до себе його увагу. Він повністю відкидав усіх напівоголених у міні-бікіні чи облипчасто одягнутих, що виставляють на показ свої форми. Зрозуміло, для чого вони це роблять, що у них на думці, а ще розумний вираз на обличчі намагаються зліпити, — зазначив він подумки. «Піднімають чоловіків різними місцями, може хто й клюне. І клюють, звісно, та тільки не для того, щоб дітей мати. Такі принади на самця, а не на творця. Давайте, відхиляйте сідницями до репи, а я не допущу, щоб мій син від якоїсь там вихлялки народився». Дві дівиці, що трапилися йому на зустріч, палили на ходу, і одна тримала у руці відкорковану пляшку пива. «Ну ці взагалі не для народження дітей. Тільки ідіоти можуть від таких дитину захотіти». А ще Віктор звернув увагу, що серед зустрічних жінок та дівчат дуже мало цілком здорових. Деякі сутулі, інші з таким виразом обличчя, що наче мають коліки у животі. У третіх явні ознаки ожиріння чи нездорова худорлявість. «Ні, від таких народжувати дітей не можна», — відзначив для себе Віктор. «Ну треба ж, явно кожна з цих жінок мріє, що підкотив до неї принц на білому мерседесі. А елементарного для цього принца зробити не в змозі. Вони не зможуть народити здорову дитину, коли самі не дуже здорові». Віктор не став викликати свого водія
і дістався до офісу на тролейбусі. Увесь час поїздки, розглядаючи жінок, намагаючись знайти серед них гідну народити його сина. Та марно. Протягом дня і в обідню перерву, залишаючись самий у своєму кабінеті, він не припиняв думати про жінку, яка народить йому сина. Іноді у нього виникало відчуття, наче він добирає жінку, яка буде народжувати його самого. Кінець кінцем він прийшов до висновку: ідеальну матір для сина не знайти, її потрібно створити. Для цього необхідно знайти більш-менш здорову молоду жінку, приємною чи хоча б невідразливої зовнішності, із лагідною вдачею, створити їй умови для заняття всілякими тренінгами і відновлення здоров'я у кращих санаторіях. Та головне – послати її навчатися до найкращого навчального закладу, де вона могла б отримати знання щодо підготовки до вагітності, виношення дитини, самих пологів та дошкільного виховання. У кінці робочого дня він викликав до себе юриста фірми Валентину Петрівну, жінку із великим життєвим досвідом. Запропонував їй сісти у крісло і почав здалеку. «У мене до вас дещо незвичайне питання, Валентина Петрівна. Воно наче особисте, але для мене вельми важливе. Одна моя родичка попросила довідатись. Вона взагалі заміж збирається, дитину народити хоче. Просила мене довідатись, де у нас в країні є хороший навчальний заклад, якому навчають, як краще виношувати дитину під час вагітності, як народжувати і виховувати її далі, і якими мають бути дії батька». Валентина Петрівна уважно вислухала, деякий час мовчала, потім відповіла: «І як ви знаєте, Вікторе Миколайовичу, у мене двоє дітей, і я завжди цікавилась літературою про пологи та виховання дітей. Але про існування у нас в країні чи за кордоном такого навчального закладу навіть не чула. Дивно. Усьому навчають, а цього найважливішого питання ні у школах, ані у вищих навчальних закладах навіть не зачіпають. Чому?» «Так, дивно», – погодилась Валентина Петрівна. «Я про це якось і не замислювалася. А тепер і мені здається дивним такий стан справ. Питання про викладання у школах сексуальних відносин з законодавцями начебто обговорюється. А от питання про навчання того, як правильно народжувати і виховувати дітей, не порушується. Отже, кожна сімейна пара вимушена експериментувати над власною дитиною?» «Виходить так, експериментувати. Є, звичайно, безліч всіляких курсів, де навчають батьків, як себе поводити при пологах, як поводитися із новонародженим, але через те, що немає наукового обґрунтування цього процесу, визначити, які курси дійсно допомагають, а які шкодять, практично неможливо», – відповіла Валентина Петрівна. «А ви були на курсах, Валентина Петрівна?» «Молодшу доньку я вирішила народжувати вдома, у ванні, за допомогою акушерки. Зараз багато хто так робить. Вважають, що дитині у домашніх умовах серед рідних людей комфортніше з'являтися на світ. Кажуть, що новонароджений відчуває, коли до нього ставляться з любов'ю, а коли з байдужістю, як часто трапляється у пологових будинках, адже там конвеєр». Розмова з Валентиною Петрівною не додала надії Вікторові, а навпаки, увела у пригнічений стан. 2 тижні він увесь вільний від роботи час розмірковував про проблеми народження дітей. 2 тижні він коли ходив містом пішки, відвідував елітні ресторани, бари, театри, усе вдивлявся із оцінкою в обличчя жінок. Навіть у село їздив, але й там підходжих для себе кандидатур не знайшов. Одного разу він під'їхав на своєму джипі із тонованим склом до педагогічного університету і дивився з авто крізь вікно на дівчат, що проходили повз. Після 3 годин спостереження звернув увагу на молоду дівчину з короткою, проте тугою русою косою, ставною фігурою і, як йому здалося, доволі розумним обличчям, яка вийшла на ганок. Коли вона проходила повз джип до автобусної зупинки, Віктор опустив скло і окликнув її.
Дівчина, вибачте, будь ласка, я тут друга свого чекав, та не дочекався. Не могли б ви мені показати, як до центру міста краще проїхати? А я вас потім додому відвезу, якщо захочете. Дівчина оцінювально подивилась на джип і спокійно відповіла. Чого ж не показати? Покажу. Коли вона сіла на переднє сидіння і вони познайомились, Люся сказала, вказуючи на пачку сигарет. У вас добрі сигарети, дозвольте запалити. Так, будь ласка, паліть, відповів Віктор і зрадів, коли пролунав дзвінок мобільного телефону. Повідомлення було неважливим, та відключивши телефон, Віктор зобразив стурботливий вигляд і сповістив Люсі, яка жадібно затягалась сигаретою. Обставини змінилися. Я терміново маю їхати на ділову зустріч. Ви вже пробачте? Він висадив Люсю із сигаретою, вирішивши, що не дозволить травити димом свого сина. Ці 2 тижні Віктор не зустрічався зі своєю коханкою і не дзвонив їй. Вирішив, коли вона не хоче народжувати, якщо бажає лише розважатися та по фешенебельних курортах їздити, вона йому не потрібна. Звісно, вельми приємно було проводити з нею гарною та розумною час, але зараз його життєві плани суттєво змінилися. Залишу їй квартиру, все ж ця жінка деякий час прикрашала моє життя. Вирішив Віктор і поїхав до університету, де навчалася Інна, щоб віддати їй свій комплект ключів. Дорогою він зателефонував їй на мобільний. «Привіт, Інго!» «Привіт!» – відповів у слухавці знайомий голос. «Ти де зараз?» «Під'їжджаю до твого університету. Ти коли закінчуєш?» «Я вже 10 днів, як не ходжу до університету. І, схоже, в осяжному майбутньому вже не ходитиму. Що сталося?» «Так. Ти де зараз?» «Вдома». Коли Віктор, відчинивши своїми ключами двері, увійшов до квартири, Інга у домашньому халаті лежала на постелі і читала якусь книгу. Вона поглянула на Віктора. «Кава та бутерброди на кухні», – не встаючи, мовила вона, і знову занурилась у читання. Віктор прийшов на кухню, випив 2 ковтки кави, покурив, залишив на столі ключі, потім підійшов до двері у спальню і сповістив Інгу, яка продовжувала читати. «Я їду. Можливо, надовго чи назавжди. Квартиру тобі залишаю. Прощавай, будь вільна, щаслива». І попрямував до виходу. Інга наздогнала його вже біля самих дверей. «А отже ні, зачекай, негіднику!» Незлосливо мовила вона і смикнула Віктора за рукав. «Йдеш, отже? Все життя моє переламав, а тепер прощавай?» «Чим це я твоє життя переламав?» – здивувався Віктор. «Мені з тобою було добре, але й тобі, мабуть, непогано. Квартира у тебе тепер буде власна, убрань повно, живи собі, радій, як хотіла. Чи ще й грошей хочеш?» «Ну точно ти негідник. Це ж треба так наплювати у душу. Квартира, вбрання, радій. Та годі тобі, не влаштовуй сварки, у мене справи важливі. Прощавай». Віктор взявся за ручку двері, та Інга знову утримала його, схопивши за руку. «Ні вже, дорогенький, почекай. Ти скажи мені, будь ласка, ти просив, щоб я тобі дитину народила? Просив?» «Просив, ти відмовилась». «Спочатку відмовилась, потім думала 2 дні і погодилась. Аспірантуру кинула, палити кинула, зарядку ранкову роблю, а то ще книжки про життя, про дітей нагодились. Одірватися не можу, вивчаю, як народжувати краще, а він прощавай. А я тільки тебе і уявляю батьком нашого». Усвідомивши те, що почув, Віктор ручко обійняв Інгу, стисненим шепотом повторюючи «Інго, Інго». Потім він підняв її на руки і поніс до спальні. Обережно, наче найбільшу коштовність, поклав на ліжко і почав метушливо роздягатися. Пристрасно, як ніколи раніше, обійняв Інгу, що лежала на постелі. Почав цілувати її груди, плечі, намагаючись зняти з неї халат, та Інга раптом почала мовчки опиратися і відштовхувати його. «Ти заспокойся, будь ласка, справа в іншому. Одним словом, ніякого сексу в нас з тобою не буде. І завтра, і через місяць не буде», – сповістила Інга. «Як не буде? Ти ж казала, що згодна народити». «Казала. Але ж як ти зможеш народити без сексу?
Секс має бути зовсім іншим, принципово іншим. Як це? А так це. Ти скажи мені, дорогий мій майбутній люблячий тато, чому ти хочеш, щоб народилася твоя дитина? Як це так? Не зрозуміючи, сів на постіль Віктор. Усім відомо чому, і нема тут варіантів. Зрозуміло, кажеш. Та усе ж давай уточнимо, чого ти хочеш і який варіант обираєш. Ти хочеш, щоб твоя дитина народилася як наслідок, як побічний ефект від твоїх чи наших спільних плотських утіх? Чи ти хочеш побачити її бажаним плодом нашого кохання? Думаю, дитині неприємно бути побічним ефектом. Отже, плодом кохання. Але ж ти не кохаєш мене. Я тобі, звичайно, подобаюсь, та це ще не кохання. Так, Інго, ти мені дуже подобаєшся. Ось бачиш, і ти мені дуже подобаєшся. Але це ще не кохання. Нам треба заслужити кохання один одного. Ти, мабуть, начиталась чогось чудного, Інго. Кохання – це таке почуття, яке саме з'являється невідомо звідки і зникає невідомо куди. Заслужити можна повагу, але кохання. А ми маємо заслужити саме кохання один одного. І допоможе нам у цьому наш син. Син? Ти відчуваєш, що у нас буде син? Чому буде? Він вже є. Як це є? Підхопився Віктор. Отже, у тебе вже є дитина? Ти приховувала, отже? І від кого ж він? Скільки йому? Від тебе. І йому ще не скільки. Так виходить, його ще немає. Є. Слухай, Інго, я тебе геть не розумію. Розповідаєш якісь дивні речі. Ти можеш якось зрозуміліше говорити? Спробую. Ось ти, Вікторе, захотів сина і почав думати про нього. Потім і я захотіла і теж почала про нього думати. Тепер відомо, людська думка є матеріальною. І виходить, якщо ми у думках уявляємо свого сина, отже він вже існує. А де ж він зараз? Не знаю. Може бути у якомусь іншому невідомому нам вимірі. Може бути у якійсь всесвітній галактиці, бігає босими ніжками по зірках і роздивляється блакитну землю, на якій має матеріально втілитись. Може ось зараз місце обирає, де йому народитися і за яких умов. І якось хоче про це повідомити нам. Ти не чуєш, не відчуваєш його прохань? Віктор дивився на Інго широко розплющеними очима, наче бачив її вперше. Ніколи вона так не розмірковувала. Він не розумів, чи жартує вона, чи говорить серйозно. Проте фраза «Може він зараз місце вбирає, де йому народитися?» змусила замислитись. Народжуються люди у різних місцях. Трапляються в літаку, і на кораблі чи в авто. Багато хто народжується у пологих будинках. Деякі вдома, у ваннах. І народжуються, як припаде. Але де б хотіли народжуватися діти? Ось, наприклад, він, Віктор. Якби була можливість вибрати, де б хотів народитися? На батьківщині чи у кращому пологому будинку Англії, Америки? Проте жоден з варіантів якось особливо його не захоплював. Інга перервала роздуми Віктора. У мене є чіткий план нашої спільної підготовки до зустрічі з нашим сином. Що це за план? Слухай мене уважно, любий мій. Інга промовляла рішуче, як ніколи раніше. То сідала у крісло, то проходилась по кімнаті. Спочатку ми маємо повністю упорядкувати наш фізичний стан. Від цього моменту ми не будемо палити і вживати спиртне. Зробимо чистку організму, у першу чергу нирок та печінки, за допомогою відварів та голодування. Методику я вже підібрала. Відтепер і надалі будемо пити тільки джерельну воду. Це дуже важливо. І мені вже привозять щодня 5 літрів джерельної води. Щоправда, це вдвічі дорожче, ніж у магазині. Та нічого, витримаємо. Кожного дня нам необхідні фізичні навантаження, щоб м'язи зміцніли і кров по жилах інтенсивніше бігла. Ще необхідні свіже повітря і позитивні емоції. Це здійснити вже не так легко. Віктору сподобалась рішучість Інги та її план. Він, не дослухавши, заявив: «Ми купимо кращі тренажери для фізичних вправ, запросимо кращих масажистів. Я щодня посилатиму одного зі своїх водіїв за джерельною водою.
За повітрям теж буде їздити водій до лісу, компресором наповнювати під тиском балони. А потім ми його будемо потихеньку випускати у квартирі. Ось тільки не знаю, де взяти чи купити позитивні емоції. Може, поїздимо на хороші курорти, як у весільну подорож? Саме у весільну. Настрій у Віктора покращувався із кожною хвилиною. Він покращився і від рішучого, серйозного та обміркованого підходу Інги до народження дитини. І від того, що вона хоче народити дитину від нього. І того, що його майбутнього сина, якого він бачив у вісні, народить не якась меркантильна легковажна жінка, а Інга, яка так серйозно відповідально до цього ставиться. І як йому захотілося зробити щось надзвичайно приємне для Інги, яку він вже вбачав матір'ю свого майбутнього сина. Віктор підвівся, швидко одягнув костюм, підійшов до Інги і урочисто промовив: «Інго, виходь за мене заміж». «Звичайно, вийду», – у лад Віктору відповіла Інга, застібаючи халатик. «Наш син повинен мати офіційних батьків. Тільки у весільну подорож на фешенебельні курорти нам не варто їхати. Це він не відповідає моєму плану підготовки до народження дитини». «А що відповідає? Де ми ще зможемо отримати позитивні емоції?» «Нам треба поїздити по навколишніх селах і знайти місце, яке нам припаде до душі. І сподобатись воно має і тобі, і мені, а отже і нашому сину, коли він його побачить. Ми купимо у цьому місці гектар землі, і ти побудуєш невеличкий будиночок, у якому і має відбутися зачаття нашої дитини. Я перебуватиму у цьому місці усі 9 місяців, можливо, ненадовго виїжджаючи. Ми посадимо на своїй землі молодий сад. Народжувати нашого сина я буду не у пологовому будинку, а у маленькому будиночку, у нашому родовому помісті». Віктор не міг повірити у те, що Інга, молода ефектна жінка, що так полюбляла відвідувати елітні клуби і популярні курорти, здатна так стрімко змінити свій спосіб життя. З одного боку, йому лестили задуми Інги, адже вона думала про його дитину. Але з іншого боку, чи нема у цих задумах елементів ненормальності? Він чув від одного свого знайомого про існування книг, що розповідають про незвичайні приготування до народження дитини. Знайомий згадував і про значення власного гектару землі для кожної родини і подарував йому книгу у зеленій політурці під назвою «Родова книга». Він не встиг її прочитати, але чув, що ці книги викликають бурхливі реакції у суспільстві. Люди, які їх читають, починають змінювати свій спосіб життя. Раптом погляд Віктора зупинився на стосі книжок у зелених палітурках, що лежали на тумбочці біля ліжка. Він підійшов, прочитав назву серії «Дзвінки Кедри». Була серед інших і родова книга. Віктор зрозумів, усі незвичайні ідеї щодо приготування до народження дитини та самих пологів Інга взяла з цих книг. Насторожила незвична, безперечна переконаність Інги, наче хтось невидимий змінив її погляд на звичне життя, світогляд. Але на краще ці книги змінили Інгу чи зробили її дещо дивною? Знов і знов ставив Віктор собі це питання і почав опонувати їй. «Я знаю, Інго, ти взяла ідеї ось цих книжок. Я чув про них. Когось вони захоплюють, хтось каже, у них багато казкового, такого, що неможливо довести. Може, не варто сліпо вірити всьому, що у них написано? Сама поміркуй. Навіщо нам брати якусь ділянку землі, будувати на ній невеликий будиночок і калічитись, саджаючи дерева? Мої статки дозволяють купити гарний котедж із упорядженою територією, басейном, газонами, доріжками та садом, якщо тобі так хочеться. Купити, звичайно ж, можна багато чого, та навіть імітацію кохання. Та я хочу, щоб сад ми посадили самі». Чомусь дуже схвильовано випалила Інга. «Тільки самі.
тому що хочу сказати своєму синові, коли він підросте: ось цю яблуньку, синку, і грушу, і вишеньку я сама посадила і поливала, коли ти був ще зовсім малюком. Я зробила це для тебе. Ти був зовсім маленьким, і деревця були маленькими. Тепер ти підріс, і вони виросли, почали плодоносити плоди для тебе. І весь простір навколо твоєї малої батьківщини я намагалася зробити для тебе приємним і гарним. Палка промова Інги була переконливою і сподобалася Вікторові. Він навіть пожалкував, що ніхто у житті не мог його провести в такий от сад і сказати: «Цей сад для тебе посадили і виростили твої батьки». Так, звичайно ж, Інга має рацію. Проте чому це вона згадує лише себе, наче мене й не існує? Подумав Віктор і дещо ображено запитав: «А чому це ти, Інго, лише про себе будеш розповідати синові, коли він підростатиме?» «Так ти ж не бажаєш сад садити?» – спокійно відповіла Інга. «Що означає «не бажаєш»? Ще й як бажаю, якщо це для майбутнього необхідно. Так якщо ми разом усе будемо робити, я й розповім нашому сину: ось цей сад ми для тебе з батьком посадили». «Отож-то», – заспокоївся Віктор. 2 місяці усі вихідні колесили вони навколо міста, підшукуючи місце для будівництва майбутнього свого родового помістя. Надзвичайно захоплююча ця справа. І на той момент, здавалося Вікторові, немає нічого важливішого у житті, ніж пошук єдиного у світі місця, що має сподобатись його душі, а отже і майбутньому синові. І ось одного разу зупинилися вони на околиці закинутого селища, розташованого за 30 кілометрів від міста. «Ось воно», – тихо промовила Інга, виходячи з машини першою. «Я щось відчуваю тут», – відповів Віктор. Потім вони приїхали ще раз. Оформлення документів для купівлі 2 гектарів землі забрало небагато часу. І вже через 4 місяці стояв на їхній землі гарний, немов казковий будинок-теремок із каліброваної деревини. У невеликому будиночку-теремку були сауна, біотуалет, холодна та гаряча вода, що подавалися прямо з колодязя, викопаного на ділянці, а на 2-му поверсі – затишна спальня, з вікна якої розгортався краєвид на озеро та ліс. Усе меблювання у будиночку продумувала Інга, і насадження на ділянці планувала вона. Разом з нею вони саджали кедри, ялини, сосни по обводу ділянки, маленькі саджанці плодових дерев. Щовечора поспішав Віктор до свого будиночка у своє майбутнє помістя, де клопотала по хозяйству майбутня мати його дитини. Усі жінки, яких знав Віктор раніше, відійшли не те, що на задній план. Вони для нього вже просто не існували. Нестандартний підхід Інги до народження дитини народив у ньому нові почуття. Вони не були ще до кінця зрозумілими, може, не були схожими на звичайне кохання, проте він твердо знав, що ніколи не зможе з нею розлучитися, і лише вона, лише з нею можна побудувати майбутнє. Разом вони їздили до міста на курси з народження дітей у домашніх умовах. Одна дивна риса Інги бентежила Віктора. Вона навідріз відмовлялася вступати із ним у інтимну близькість, посилаючись на те, що їхня дитина має народитися не внаслідок плотських утіх, а від іншого, незрівнянно більшого і значущого бажання людини. Перехопив через край автор цих зелених книжечок. Це ж треба не внаслідок плотських утіх. Та хіба ж можливо таке? Та одного разу, коли лежав він на постелі поруч з Інгою і вже не сподіваючись ні на який секс, думаючи лише про майбутнього сина, доторкнувся до її грудей. Інга раптом пригорнулася до нього і обійняла. Зранку, коли Інга ще спала, Віктор пішов до озера. І світ навколо нього був вже зовсім іншим, незвичайним і радісним.
Такого, що відбулося вночі, він ніколи раніше не відчував. Ні з Інгою, ані з іншими жінками. Це не було звичайною близькістю. Це було натхненним пориванням творіння. Виходить, що народжуються і помирають люди, та за все життя не спізнають такого. Вони проминають у своєму житті, можливо, єдине найголовніше. Та він не проминув це головне завдяки Інзі. І нові, теплі, навіть палаючі почуття виникли до його єдиної у житті жінки – Інги. Усі 9 місяців своєї вагітності Інга перебувала у помісті, лише інколи виїжджаючи до міста. Вона планувала, де стоятимуть коляска, ліжечко і навіть невеликий газон, по якому бігатиме їх маленький син, змусила Віктора посадити. А пологи почалися на тиждень раніше, у визначеного терміну. Видно, поспішав їх майбутній син з'явитися у прекраснім зимнім просторі. Інзі прийшлось самі наповнювати ванну водою, готувати рушник, міряти температуру води, а він кидався по кімнаті, згадуючи, що ж важливе він має зробити, та ніяк не міг згадати. Інга, не покладаючись на допомогу чоловіка, сама залізла у ванну. Перейми продовжилась, та вона, коли тужилась, просто виводила своїм гарним голосом радісні та урочисті ноти. Нарешті Віктор пригадав того, що чув на курсах, про позитивні емоції. Він подивився на підвіконня і побачив, що розквітає на ньому квітка, яку посадила Інга. Він схопив горшечок з цією квіткою, вибіг із ним до Інги, схвильовано повторюючи: «Інго, Інго, дивись, твоя квітка розквітла! Розквітла твоя квітка! Розквітла! Ти лише подивись!» Він так і стояв з цією квіткою, коли з'явилася у ванні маленьке тільце його сина. А кошерка дісталася до них, коли Інга вже поклала на живіт це крихітне тільце. Побачивши Віктора, що стоїть із горщиком у руках, швидко запитала: «Що ви робите?» «Сина народжую», – відповів Віктор. «А», – із розумінням погодилася акушерка. «Тоді поставте на підвіконня свій горщик і принесіть мені. Треба всім чоловікам розповісти», – думав Віктор, вже у котрий раз обігаючи навколо будиночку. Справжнє і вічне кохання приходить лише тоді, коли разом із коханою народжуєш довгоочікувану дитину.